університет є найбільшим навчальним закладом на Поділлі. Серед різноманітних спеціальностей, яким навчають у стінах вишу, є спеціальність середня освіта біологія і здоров'я людини. В Хмельницькому національному університеті це одна із нових спеціальностей. І ми є першим набором студентів цієї спеціальності. Ми першопрохідці. І хто, як не ми, переживши безліч цікавих лекцій і лабораторних робіт, можемо краще розповісти, що чекає наших дорогих першокурсників. Вчитель – складна, але разом з тим дуже цікава професія. А ще, саме вчителі залишаються затребуваними спеціалістами за будь-яких умов. Адже що не кажи, а кожній людині на певному життєвому етапі потрібні наставники, які не просто будуть роздавати поради, а буквально підштовхнуть у правильному напрямку. Без вчителя не буде ні лікаря, ні інженера, ні будь-якого іншого фахівця. Адже освіта кожної людини розпочинається зі школи. Професійна діяльність вчителя біології та здоров'я людини пов'язана із формуваннями у дітей дитячих уявлень про світ. Проте настільки важливим і цінним може бути кожен живий організм. А ще він вчить піклуватись про своє здоров'я, а також здоров'я інших. Свою професійну діяльність випускники спеціальності середня освіта біологія та здоров'я людини можуть здійснювати в різних закладах освіти. А також вони можуть працювати в органах управління освітою. Тепер розповім вам про саму кафедру екології та біологічної освіти. Навчають нас тут професійні у своїй діяльності викладачі. І це дійсно відчувається. Окрім теоретичного навчання, кожен викладач створює умови для того, щоб його студенти набували досвіду навчання, а не просто прослухав та й забув. Наша кафедра, вона як маленька сім'я. Тут кожен допомагає один одному, а всі викладачі, вони завжди готові йти на зустріч з студентами. Пройшли ми з ними багато доріг. І в ліс, і в гори, на річки, озера, струмки. Відвідали ми з ними багато музеїв та заповітних територій Хмельницької області. Ми навчаємося у сучасних лабораторіях. Маємо змогу займатися науковими дослідженнями. Крім навчання, викладачі проводять безліч інтерактивів із залученням студентів. Сумувати буде ніколи. Ви із задоволенням будете ходити на пари і брати участь у різних заходах. Це я вам як студент-біолог обіцяю. Якщо ви націлені на те, щоб здобути якісну освіту, отримати життєвий і професійний досвід та задоволенням провести студентські роки, запрошуємо вас на навчання за спеціальністю «Середня освіта, біологія та здоров'я людини».